Формадол – таблетки від головного болю. Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак. Україна. Рідна земля мати. Господь, Отець наш Небесний, благословіть. Благословіть! Я йду знищувати! Ворогів землі рідної! Ми з моїх братів! Золотівники мої посадки! Нехай рука моя буде твердою! Щоб вбивати ворогів! Нехай око моє буде ясним! Щоб вбивати ворогів! Нехай зброя моя буде справною! Щоб вбивати ворогів! Нехай воля моя буде сталь! Щоб вбивати ворогів! Україно! Рідна земля мати! Господь, Отець наш Небесний! Благословіть! Наш рішучий наступ! Нашу священну помсту! Нашу святу перемогу! Це була... І є, і залишається молитва за визволення України. І, власне, ми зараз поспілкуємося з бійцем батальйону «Свобода» Володимиром Ращуком, який виголошує слова, з'являється в кадрі в цій історії. І одночасно це наш український актор. До лютого минулого року 15 років грав у театрі і кіно. І розуміємо, що під час війни важко зв'язатися, але кілька хвилин тому нам стало відомо, що у Володимира є можливість з нами поспілкуватися. Володимире, ви з нами? Слава Україні! Героям слава. Слава! Володимире, ну, як ми розуміємо, що на створення цієї молитви авторів надихнув текст, написаний майже 100 років тому один з лідерів організації українських націоналістів Осип Мощак. А от як надихнула ця історія вас на створення оцього контексту? Ну, насправді, я не зовсім приймав участь в цьому, тому що ми займалися підготовкою батальйону до виїзду. Мене набрали, сказали, що є така ідея, а оскільки наш батальйон кожен ранок на шикуванні читає молитву націоналістів, то задача була наступна, щоб після цього промо люди встали і захотіли ще з більшим бажанням знищувати окупанта, знищувати терориста. В принципі, так як зараз відбуваються обстріли по Києву і по всій Україні, то бажання і так у всіх шалене, але це дасть трішечки мотивації для всіх. Не забувати, що в нас є війна, в нас продовжуються наші визвольні змагання, і ми мусимо це робити. Тому автори взяли цю чудову молитву і запросили мене від Генштаба, щоб я прийняв участь. Для мене це є велика честь, тому що все те, що в ній говориться, чіпляє моє серце. В мене це все дуже потужно відгукується. І те, що ми робимо наразі на фронті кожен день, тільки є підтвердженням того, що ми міцні, ми потужні. І поза всі важкі бої і втрати, ми все одно маємо перемогти цю наволоч. Ну от Валерій Залужний у Фейсбуці написав, що це відео було знято, молитва за Україну була знята кількома компаніями на волонтерських засадах. І от для вас це була мить повернення до професії, чи ви все-таки зараз відчуваєте себе воїном? Володимире. Ага, у нас зависло відео. Професія, тим більше, що на майданчику. Алло. Так, Володимире, ще раз, будь ласка, ще раз не чули вас. Будь ласка, почніть ще з першого речення. Да. Супер. Так, я кажу, що для мене то є була велика честь, по-перше, побачити оператора, постановника, це Сергій Михальчук, з яким ми багато знімали до війни, і зараз він також в лавах захисників. В лавах Збройних Сил України. І повернення, звісно, до професії, я про це мрію кожен день. Саме це і дає мені більше наснаги для того, щоб поскоріше це все закінчити і повернутися до своєї улюбленої професії. Але, перш за все, наразі моє ДНК трішечки змінилося. І воно все ж таки
ближче до воїна. У мене немає стільки почуттів з одного боку, а з іншого боку вони настільки накопичилися в великому еквіваленті, що дуже хочеться ділитися на культурному просторі з людьми цим, тим болем, який пережив. От. І, в принципі, це було якесь заземлення з одного боку, а з іншого боку я розумію, що таке вести за собою, що таке мотивувати людей. Кожен день працюємо з людьми, кожен день працюємо з підрозділами, з солдатами, в яких закінчується мотивація. І я не очікував, що буде такий резонанс цього відео. Але мені дуже-дуже багато людей, моїх побратимів, і написали, і сказали, навіть там бачили, що хакери наші зламали, і в РПЦ там виставили це відео. Ну, коротше, мені здається, мета досягнута. Молимося всією Україною і знову переглядаємо, заходимо на сторінку нашого головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. А таке питання, Володимире, це актор, це професія вашого життя, зараз ви воїн-захисник, мабуть, це найголовніше. В житті вашому і нашої країни вам за це велика пошана. І ми знаємо, що актори – люди все-таки емпатичні, а акторство – це таке призначення за духом і за професією. Оці емоції на війні вам здебільшого, от як акторам, і багато ж побратимів ваших акторів теж на фронті, емоції заважають, чи все-таки вони мають бути? Хоча ваша загартованість, вона доведена, вона на найвищому левелі. Вони заважають чи допомагають? Ви знаєте, постійно вчусь себе опановувати, тому що всі люди різні, і до військової справи не мав ніякого відношення до війни. Тому, в принципі, моя емоційність, вона ще жодного разу мені не завадила. Тому що саме через це я можу більше, як вам сказати, більш точно і конкретно достукатися до людини, ну, донести свою думку, донести задум, донести план і все інше. Тому мені здається, що професія наразі допомагає. Чи вадить мені емоції? Я не знаю, я намагаюся тримати себе в руках, і в екстремальній ситуації всі емоції пропадають, і залишається тільки одне – це холодна голова, холодний план, холодний розрахунок, те, що ми маємо робити. Бо задач наразі дуже багато, їх треба виконувати, і хто як не ми. Тому боремося з емоціями. Ну і нашим глядачам хочу там зазначити і нагадати, що ваш особистий тил, ваша енергія, ваша опора, ваше кохання життя, Вікторія Білан-Ращук, і однозначно і актриса, і колега, і ще й волонтерка. Ми іноді споглядаємо на її пости, коли з вами немає певного зв'язку, наскільки вона переймається, переживає, але віра її в вас і в наших воїнах, просто вона шалена. І ось ви нещодавно зустрічалися. Тому просто принагідно ще раз хочемо поспоглядати на вас обидвох, ну і передати Вікторії великі вітання, сил, і завжди чекати і дочікуватися вас. Отак. Вам, дякую вам безмежно. Вам дуже дякуємо, що знайшли можливість на кілька хвилин вімкнутися до наших глядачів. Дякуємо за те, що несете військову службу, зараз захищаєте нас всіх і даєте можливість зараз працювати, жити далі. І, абсолютно точно. Так, і йти разом всім до перемоги. Велика дякую. Шана вашим побратимам, і до зустрічі. Чекаємо в студії. Володимир Ращук, актор, боєць батальйону «Свобода». Я часто думаю, як сильно війна змінила світ, як кардинально вона змінила нас. Нам треба визначитися в своєму місці от в світі. Траса назавжди. Я думаю, яка ціна цих змін. Всі політики повинні бачити, як переживає сьогодні війну простий солдат. Іноді за країну треба помирати. Чи реально співіснувати з країною зла? Поки Росія існує, як державне утворення, загрози це нікуди не зник. Мене дуже бентежить, як нам навчитися слухати і чути одне одного. А ви хочете заставляти людей, щоб всі любили Бандеру? Я вас питаю. Я вважаю, що
це природній процес. Я розмовлятиму з людьми сміливими і відвертими, людьми, що мають честь. І ніхто не зможе нам диктувати, що нам можна, а що не можна. Наталія Мосейчук плюс люди. Мій проєкт про новий світ, нові стосунки, нових нас. Воно до чого йде? До нашої перемоги. Мосейчук плюс прем'єра у п'ятницю о 21:30.